Святий Мартин з міста Тур, єпископ, є покровителем Мукачівської дієцезії, покровителем міста Мукачева, а для нас, зокрема, є покровителем нашої парафії, є нашим небесним заступником для кожного, хто щоденно чи щонеділі приходить сюди на Святу Месу. І сьогодні ми хочемо святкувати наше храмове свято Святого Мартина Турського. Хочемо вшанувати його і дякувати йому за приклад його любові, його жертовності, як пастиря, як єпископа, як людини, як християнина, того, котрий мав відкрите серце на потребуючих. В нашому головному вівтарі є образ Святого Мартина, котрий ділиться плащем із бідним жебраком. Нехай цей образ завжди нас надихає до такої жертовної любові.